Повнокупольні мультфільми про космічні пригоди, інтерактивні ігри та майстер-класи. Планетарій Дніпра презентував літню програму «Сонячна система». Прем'єру відвідала наша Ксенія Симоненко. Давай, давай, давай! Щоб не обпеклися лавою! Молодець! З самого ранку дітки грались на свіжому повітрі, брали участь у конкурсах, вивчали планети та малювали крейдою. А ще щось робили? Ми наклонили спільно малювання. Перетворимо велике, велике. А ще ми планети. Юпітер. І Земля. А якою планетою ти хотіла б бути? Землею. Чому Землею? Давайте станемо бабара. Там багато тварин. Тварин. А що тобі сподобалось грати найбільше? Малювати. Чому? Тому що я люблю малювати. Вдосталь награвшись, дітки відправились у кінозал насолоджуватись прем'єрами повнокупольних мультфільмів про космічні пригоди. Події до Сонця – це зоря, навколо якої обертаються планети сонячних систем. Наступна станція в подорожі маленьких дослідників космосу – майстер-клас з малювання. Проводив його 11-річний художник Максим. Він навчав малечу легкому способу малювання галактики. Я буду проводити майстер-клас. Я буду вчити малювати та покажу, що малювати це не складно. В нас є губка та чорний папір. Ми беремо губку і по колу, підстрибуючи як шапку, малюємо галактику. Вони можуть створювати будь-які картини. Ні, ну, звісно, також будь-яку галактику. Розваг малечі на цілий день. Ми дуже багато всього підготували нашим відвідувачам. Ну, по-перше, це 3 нових мультфільми віком від 4 до 12 років, а також один фільм під назвою «Космічний круїз», який створила наша студія, студія «Планетаріо». Також дуже багато інтерактиву, є нові експонати, до яких можна долучитися, та дуже багато космічних цікавинок. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».